мобільні бригади медиків готуються до вакцинації чернігівців від COVID-19. Про це повідомила під час ранкової наради в муніципалітеті виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я. Наші мобільні бригади зараз знаходяться в Києві на навчанні. Сьогодні проводить за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я онлайн такий семінар щодо підготовки до першого етапу вакцинації. Вийшли зміни в дорожній карті Міністерства охорони здоров'я, внесла певні зміни в дорожню карту вакцинації. Тобто зараз ми вже переходимо на етап активної підготовки до проведення вакцинації. На сьогоднішній день, за словами представниці сфери охорони здоров'я у місті, невідомо, яку саме вакцину, в якій кількості Україна придбає для щеплення свого населення, а відповідно і скільки доз отримають регіони. Але в будь-якому випадку першими щеплюватимуть медпрацівників, згідно дорожньої карти, затвердженої МОЗ. Ми зараз говоримо лише про перший етап. На першому етапі у нас йдуть на щеплення працівники ковідних стаціонарних відділень. Ми, як місто Чернігів, наша мобільна бригада створена в місті, ми будемо забезпечувати вакцинацію наших лікарень, перша, друга, третя, як опорних лікарень, дитяча обласна лікарня, дитяча доросла лікарня. Мова про 700 працівників і працівниць медичної сфери міста. За наявності потрібної кількості вакцин, мобільні бригади їх зможуть провакцинувати за тиждень, працюючи 6 годин щодня і роблячи максимум 100 щеплень. Давайте ми підготуємо на сесії запит до Кабінету міністрів і до безпосередньо Ляшка. Запит, що в зв'язку з недостатньою поінформованістю і досить серйозним суспільним інтересом до цього питання, просимо надати більш чітку, зрозумілу інформацію стосовно термінів отримання і кількісних показників на яку кількість може очікувати місто Чернігів. Поки стосовно вакцини, яку придбають за державний кошт, немає точної інформації, Владислава Трошенко запропонував і розглянути можливість придбати її для містян за кошти Чернігова, за прикладом інших міст. З міркування логістики ми самостійно не зможемо заключити контракт з будь-яким виробником і самостійно сюди привезти, розмитнюватися все і так далі. Оце буде вакханалія. Все одно все повинно по лінії МОЗ приходити сюди і приходить в Україну і в якийсь спосіб розподілятися. Про те, що хтось щось купив, ще не йдеться мови, бо навіть нема дозвільних документів ще в Україні про застосування вакцини, що вони не підписані. Тобто, якщо контракти є, то це з перспективою якогось певного часу. Поки питання з вакциною залишається без відповіді, показники захворюваності за останні два тижні у Чернігові стабілізувалися. 360 нових випадків за цей період або в середньому 26 осіб за добу. Зайнято 28% від ковідних ліжок. На кисневій підтримці 61 особа та 2 підключено до ШВЛ. Зважаючи на стабільність ситуації, не слід нехтувати правилами, які допоможуть вберегти своє здоров'я і уникнути небажаних ускладнень, наголосив очільник Чернігова. Специфіка дійсно є у цієї хвороби, вона є небезпечною, бажано дотримуватися всіх заходів, але економіка повинна працювати, ми повинні дивитися вперед, і я вважаю, що тільки це є розумний шлях, адекватний, коли ми люди будуть працювати, заробляти кошти, економіка буде працювати, будуть бюджетні надходження і крім цього, ми будемо дотримуватися заходів епідеміологічної безпеки.